Папа Римський Франциск часто шокує людей. Так нещодавно він заявив, що рай не лише для вірян, а й для собак також. А іншого разу особисто потисла по псові, який рятував людей після сильного землетрусу в Італії. Два потужних землетруси в Мексиці у вересні 2017-го забрали життя майже півтисячі людей. Найбільше вразила країну трагедія у школі Енріке Репсамена. Кілька днів рятувальники розбирали завали і, ризикуючи своїм життям, намагалися врятувати хоч когось із десятків учнів та вчителів. Це не завжди вдавалося. Понад 20 загиблих. Через 6 тижнів, 1 листопада, у Мехіко традиційно відзначили свято Дня мертвих. Солдати та добровольці, які брали участь в рятувальних операціях, приєдналися до міського параду, щоб вшанувати загиблих. Головним героєм, утім, стала Фріда – собака-рятівник. Вона знайшла під завалами 50 людей, з них 12 – живими. Жодна інша собака в Мексиці не досягла таких результатів за всю кар'єру рятувальника. Відважна Фріда екіпірована спеціальним захисним спорядженням – це окуляри і чобітки. Thank you.